Щоденник шахрайки, яка закохалася. Читає авторка. Розділ 1. Чи влаштовували ви коли-небудь полювання на чоловіка? І тут відразу виправлюся. Не просто на чоловіка, а на до чортиків багатого чоловіка. А я так роблю постійно. А що вдієш? Їсти ж хочеться. І не просто хліб з маслом, а бажано ще з ікрою та шампанським. Відразу уточню, що я не багачка там якась, та не відмовилася б нею бути. Я досить з бідної родини, вчилася на бухгалтера, бо тільки туди потрапила на безкоштовне місце. Так, то й взагалі могла без освіти лишитися. У батьків можливості оплачувати навчання не було. Після випуску працювала за фахом в одній IT-компанії 2 роки. Спочатку мене все влаштовувало. Можете уявити таку собі скромну дівулю з зайвою вагою, в окулярах та лахах з секонд-хенду. Обідала вівсянкою чи будь-якою іншою кашею, яку брала з дому, та вареними яйцями. Суші, роли та навіть піца були для мене розкішшю. Спідню білизну я носила моделі а-ля бабусині панталони, а найкращою розвагою було сходити до бібліотеки. Я тоді за поєм читала книги по типу «Гордість і упередження» і щиро вірила, що колись зустріну принца на білому коні. Ну добре. Можливо, без коня. Я зосереджено зводила дебет з кредитом і рахувала дні до відпустки, коли роботи не буде, і я зможу читати цілими днями. Аж тут до нашої компанії прийшов кандидат на співбесіду на посаду юриста. Я пам'ятаю, як несла теку з документами до бухгалтерії, і на порозі з'явився він. Високий, широкоплечий брюнет з блакитними очима і модною стрижкою. Чоловік був одягнений у костюм, і від нього приємно пахло парфумами. Я стояла і витріщалася на нього крізь окуляри, аж поки не отямилася від сильного поштовху в плече. Це наша секретарка Ліда пробігла повз мене. Вона підійшла до нього, представилася і повела до кабінету. Я тоді подумала, що він особливий. Не знати, з чого вирішила, що це мій майбутній чоловік. Його взяли на роботу, і я стала найщасливішою дівчиною на світі, бо могла бачити його кожного дня. Виявилося, що його звуть Вадим. По вечорах, лежачи в ліжку, я повторювала його ім'я і мріяла про те, щоб він сам зі мною заговорив. Я ж обмежувалася привітанням вранці і таємним спогляданням його ідеальних рис обличчя здалеку. Так продовжувалося рік. Вадим не помічав мене. Ввічливо вітався у відповідь, показуючи білосніжні зуби, і йшов пити каву з Лідою. Одного дня я дізналася, що вони зустрічаються, а потім оголосили про майбутнє весілля. Кілька разів чула, як колеги обговорювали їхнє сімейне життя і те, що Вадим пробачає Ліді зради. Це був непростий період мого життя, коли я постійно плакала. Мені було шкода себе, бо чоловік усього мого життя так і не звернув на мене увагу, та шкода Вадима, якому зраджувала Ліда. Черговий такий вечір до мене раптом дійшло, що Вадим сам винен в тому, що відбулося, бо вибрав собі дружину за розміром грудей і довжиною ніг. Я тоді встала з ліжка і підійшла до дзеркала. «Божечко, Віко», – прошепотіла, – «невже ти думаєш, що в оце хтось здатен закохатися?» Я стояла і роздивлялася свої пухкі щоки, старомодні окуляри, які робили мене схожою на опудало, волосся, яке ніколи не знало укладки, джинси і светр, які лише підкреслювали зайву вагу і відсутність талії. З косметики лише коректор, щоб маскувати прищі й нерівність шкіри. Парфумів не було, на них тупо не вистачало грошей. «Виходить», – прошепотіла я тоді розчаровано, – «лише зовнішність визначає те, чи любитимуть мене». Я зняла окуляри, але все стало розпливатися перед очима. Астигматизм відразу показав себе. На лінзи грошей не було, на лазерну корекцію тим паче. Я покрутилася перед дзеркалом. Результату після тижневої дієти – 0. На спортзал чи масаж грошей також немає, як і на гарні речі, які б приховували недоліки фігури. І тут я зрозуміла.
Без грошей досить важко бути красивою. Тоді я зробила першу у своєму житті правильну річ. Одягла знову окуляри, уважно подивилася собі в очі і заприсяглася, що б там не було, а я хочу стати багатою і красивою. Так почався мій шлях. Шлях до тієї Віки, яку ви зараз бачите, стрункої доглянутої білявки, в жовтому сарафані від Дольче Габбана і рожевою сумочкою від Діор, яка сидить на терасі будиночка на березі річки та попиває свій вранішній банановий смузі. Я мружуся від яскравого сонця, дивлюся вдалечінь. Хіба це не життя мрії? Максим, місцевий ресторатор, вже у мене на гачку. Він не дуже багатий, лише 2 ресторани, але іноді краще синиця в руках, ніж журавель в небі. В будь-якому випадку мені його грошей на життя вистачає. Тож я вже починаю готувати схему «майбутня дружина», за якою маю завагітніти не по-справжньому, сказати йому про це, а потім одружитися з ним. Звісно, що він запропонує шлюбну угоду, та я розплачуся, доведу себе ледь до викидня, теж липового. А потім скажу, що як він мені не довіряє, то нам не треба й одружуватися, що ми з дитиною тепер самі по собі. Він візьме зі мною шлюб без угоди, 100%. Потім у мене буде викидень, а опісля станеться велика депресія. Лікарі також беруть участь у цій схемі, в результаті якої я розлучуся з ним і отримаю половину його статків. Це хоч і звучить дуже впевнено, проте я трішки нервую. Минулого разу не все сталося, як планувалося. Тоді зустрічалася з Тимуром. У нього годинниковий бізнес. Грошей там було також не дуже багато, але мені на життя мало вистачити. Однак, коли ми розлучилися, виявилося, що в нього купа боргів, тож після їх погашення мені не так-то й багато залишилося. Довелося шукати нового майбутнього чоловіка. Від думок мене відриває вібрування телефону. Це повідомлення з одного місцевого лакшері-пабліку. Зазвичай там публікують фото розважальних закладів і впливових людей. Так я й дізнаюся про місцевих багатіїв. Дивлюся на чергову фотографію. Молодий, засмаглий чоловік, ніби з обкладинки бойовика, м'язисті плечі, руки, спортивна статура, жорсткий обрис вилиць, легка неголеність, погляд колючий і глибокий. Відразу видно, що з таким краще не жартувати. «Данило Веремій», читаю я. Ще один неодружений чоловік нашого міста, на якого у дівчат слини течуть, але самотнім його не назвеш. Кожного тижня на заходах він з'являється з новою супутницею. Проте, вочевидь, поки що жодна з них не завоювала його серце. Я пирхаю. Теж мені. Колись якась шлюбна аферистка по типу мене провчить його, щоб не розбивав іншим серця. Проте це буду не я. І йду з тераси збиратися на вечерю, на яку мене покликав Макс. Ми маємо піти до Ла Рош, найдорожчого ресторану міста і за сумісництвом бізнесу мого зайчика. Підозрюю, що він хоче зробити мені пропозицію. Тож сьогодні маю бути найпрекраснішою квіточкою серед усіх відвідувачів закладу. Через кілька годин моїх збирань і чаклування над своїм зовнішнім виглядом Максим заїжджає за мною на своєму новенькому Range Rover, і ми їдемо до ресторану. Я сиджу на шкіряному кріслі, яке ніжно торкається моєї шкіри, і ще більше укорінююся в думці, що дуже люблю розкіш і гроші в цілому. Через 10 хвилин ми під'їздимо до Ла Рош. Вихід з машини – мій улюблений момент. Я дефілюю у чорній довгій сукні з повністю оголеною спиною і глибоким декольте. Знаю, що всі співробітники і знайомі Максима, які зараз є в ресторані, витріщаються і пускають слину на мене. Недарма місяць голодувала і не вилазила з масажних кабінетів. Ефектно хитаючи стегнами, прямую до нашого столика, де зазвичай з Максимом сидимо. Ми займаємо свої місця і нам приносять пляшку червоного вина. Я підморгую Максиму і пропоную: «Може, шампанського?» Він дивно на мене дивиться і опускає очі. «Давай краще вина, якщо ти не проти». «А я проти, ще й як!» «Шампанського, будь ласка!» – вигукую до офіціанта і повертаюся знову до Максима. Намагаюся зловити його погляд, та він весь час опускає очі, мабуть, хвилюється.
«Послухай», – каже нарешті, бере мою долоню у свої руки і дивиться мені в очі. Я вже не можу дочекатися, коли він зробить мені пропозицію. Хочеться його підштовхнути, сказати першою, щоб нарешті стати на крок ближчою до мети, і це можна було відсвяткувати, та я стримуюся. «Ми вже півроку разом», – продовжує він. Я посміхаюся. «І не кажи», – думаю про себе. 6 місяців майже щоденних тренувань в спортзалі і здорового харчування, щоб виглядати як телезірка, щоб тобі навіть порівнювати мене не було з ким. Ціль була закохати тебе в себе. Навіть улюбленого снікерса ні разу собі за цей період не дозволила. Кожного дня англійська, іспанська, читання книжок по бізнесу і саморозвитку, бо ж твоя супутниця має бути цікавою співрозмовницею. Курси по історії мистецтва, уроки живопису і гри на скрипці, щоб вражати твоїх знайомих та інвесторів. Так, я проробила колосальну роботу над нашими стосунками. Він закашлюється. Видно, що кожне слово дається йому важко. Ти ж знаєш, що я люблю тебе. І взагалі, ти ідеальна дівчина. Я закочую очі і усміхаюся. Чого ти тягнеш? Кажи вже. Просто це нелегко. Нам треба одружитися, вигукую я і відпиваю шампанського з келиха. Розійтися, каже одночасно зі мною Максим. На мить настає тиша. Ми обоє ошелешено дивимось одне на одного. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 2. В якому сенсі розійтися? Мені починає шуміти у вухах. Все навколо здається нереальним. Вибач, розумієш, я тебе правда люблю. Але нещодавно зателефонувала моя колишня і сказала, що вагітна від мене. Ми ж з тобою півроку разом. Вік, так вийшло, що коли ми з тобою посварилися 3 місяці тому, пам'ятаєш, коли ти не хотіла зі мною розмовляти, і я шукав розради і зустрівся з Іриною, то це я в усьому винна? Гнів переповнює мене. Я готова ту пляшку з шампанським розбити об його голову, і лише страх покарання державою стримує мене. Ні, що ти, зайчику, просто я тоді дуже сумував і напився. Сам не знаю, як опинився в Ірини вдома. Ну і тепер вона вагітна. Я переводжу погляд на колону біля нашого столика, потім на фонтан у центрі залу. Господи, такого облому я не очікувала. Відчуваю такий спектр емоцій, що мама рідна. Перше – це розчарування, адже я витратила так багато часу і зусиль на цього чоловіка. Далі гнів, що посмів мене зрадити. Не дивлячись на те, що для мене це проект, і в ліжку він на 3, я йому все ж не зраджувала. А ще удар по самолюбству, бо ж те стерво, здається, обіграло мене. Ненависть. Бо, як я зрозуміла ще з часів юриста Вадима, чоловіки – егоїстичні падлюки без душі, які нічого в жінках не цінять, крім розміру цицьок і сідниць. І остання емоція – найболючіша. Я відчуваю себе маленькою дівчинкою, яку образили. Мені хочеться розплакатися. Ну і тепер мені треба з нею одружитися, продовжує тим часом Максим, бо дитина ні в чому не винна, сама розумієш. Але ти можеш залишитися моєю коханкою. В наших стосунках нічого не зміниться. Я так само любитиму тебе. Віко, ти ідеальна жінка. Красива, струнка, розумна, освічена. Я не хочу тебе втрачати. Ну, або ж ми можемо розійтися. Нарешті завершує він і очікувально дивиться на мене. Мені хочеться вгристися йому в горло і вирвати кадик. Однак я сиджу мовчки і думаю. Треба змиритися з програшем. Ірина не віддасть його мені. Вона вправно прокрутила з ним мій же сценарій. Гірко, але треба буде починати все спочатку. Шукати нового багатія. Я встаю, беру пляшку шампанського і роблю великий ковток. А потім, раз вже все одно не треба прикидатися і вдавати з себе наймилішу дівчину на світі, виливаю залишок йому на голову. І поки він ошелешено вскакує з-за столу, а офіціанти кидаються йому допомагати, йду з ресторану.
«Назад не просися, шльондро!» – кричить розлючений Максим мені вслід. Однак я не реагую. Йду повз людей, які здивовано дивляться на мене. Отак додала цікавості й тем для обговорення їхньому вечору. Обводжу поглядом залу і натикаюся на насмішкуватий погляд. Це ж... Намагаюся пригадати. Данило Веремій, новий бабій нашого міста. Ну, і якого він на мене витріщається? Я виходжу з ресторану і викликаю таксі. Уже в машині розумію, що назвала адресу нашого спільного з Максимом дому. Точніше, це його дім, а я просто там жила. Тож маю зараз зібрати речі і їхати до готелю. «Почекайте на мене, будь ласка», – кажу водієві, коли він підвозить мене до будинку. Я швидко зберу речі і вийду. Коли заходжу, відразу дістаю валізи і починаю складати речі. Гризе відчуття, що я не маю свого дому, що мене можна отак зрадити, а потім вигнати на вулицю, наче собаку. Я обов'язково куплю собі власне житло, шепочу, поки волочу валізу до машини. Потім сідаю в авто і востаннє кидаю погляд на будинок. Як не дивно, а я чомусь вважала його домом. Через кілька хвилин водій висаджує мене біля готелю. Я дивлюся наверх, спостерігаю за сотнями вікон, де горить світло, і на мить забуваю про свої негаразди. Готелі завжди приваблювали мене атмосферою багатства і можливістю поспостерігати за чужим життям. Бо ж коли зупиняєшся там, ти або подорожуєш, або маєш якісь цікаві зустрічі, проекти по роботі. Іноді це може бути сімейний відпочинок, що теж досить цікаво. Схоже відчуття в мене виникає на вокзалі та в аеропорту. Ніби починаєш життя спочатку, або щось кардинально змінюєш. Я глибоко вдихаю і заходжу всередину. Мені потрібен номер, кажу на рецепції, продовжуючи оглядати високі стелі і кришталеві люстри. Дівчинка уважно щось перевіряє на комп'ютері. У нас зараз зайняті майже всі номери. Залишилися лише кімнати люкс на 7-му та 8-му поверхах. Вартість від $200 на добу. Для мене це дорогувато. Хто знає, наскільки доведеться затриматися тут. За півроку я, звичайно, витягнула з Максима кругленьку суму. Та не хотілося б її всю залишити тут. Проте нічого не поробиш. Я киваю на знак згоди, і мені видають бланки для реєстрації. Як тільки я з цим закінчила, дівчина з рецепції видає мені ключі. Ви можете піднятися до свого номера ліфтом. Вона махає рукою вбік. Кімната 705. Я беру ключі і понуро йду до ліфта. Підіймаюся на 7-й поверх. І хоч зараз лише 9 вечора, ні в холі готелю, ні в ліфті, ні навіть на 7-му поверсі людей не видно. Я заходжу до номера, залишаю валізу і прямую до величезного ліжка посеред кімнати. Відмічаю, що вид з кімнати на місто просто фантастичний. Вікна зроблені до самої підлоги, тож моїм очам відкривається панорама нічного міста. Тисячі жовтих та білих вогників світяться і додають святковості, неначе зараз Різдво. Далі я швидко роздягаюся, приймаю душ і завалююся у постіль. Коли прокидаюся, на дворі вже ранок. Сонечко наповнює світлом мою кімнату. Я усміхаюся, потягуюся і раптом згадую, що сталося вчора. Хороший настрій вмить зникає. Треба випити кави і детально продумати, що робити далі. Потрібно терміново знайти правильного багатія, бо я прямо якась шахрайка-невдаха. Мені вже 25 років, а я й досі не маю свого власного житла та мільйонів, відібраних у якогось багатія. Приймаю душ, надягаю легкий зелений сарафан і спускаюся до рецепції. Там дівчинка пояснює, що з іншого кінця будівлі у них є власна кав'ярня, де можна не лише випити кави, а й поснідати. Я задоволено посміхаюся. Я не їла ще з учорашнього обіду. На вечерю лише випила келих шампанського, коли Максим порвав зі мною. Тож зараз шлунок бурчить так, що, здається, навіть дівчинка з рецепції почула. Я проходжу до кав'ярні і для початку замовляю собі каву з сирниками. Дістаю телефон. Відкриваю паблік з лакшері-вечірками еліти нашого міста. «Де ж ти, мій майбутній багатий чоловік?» – шепочу тихо, запихаючись ароматними сирниками зі сметаною. Це перша дійсно смачна їжа, яку я замовила собі за півроку. Весь час сиділа на дієті.
Харчувалася в більшості овочами й зеленню. Тепер же закочую очі від цього неймовірного смаку і думаю, що це вартує того, щоб розійтися з Максимом. Я підіймаю очі і натикаюся на той самий глузливий погляд, який я бачила вчора ввечері у ресторані «Ла Рош». За столиком біля вікна сидить Данило Веремій і насмішкувато дивиться на мене. Він підіймає чашку вгору в знак вітання, а я заливаюся рум'янцем. Це він вчора бачив нашу з Максимом сцену і тепер так фамільярно поводиться, ніби знає якусь таємну інформацію. Ні, Любчику, ти нічого про мене не знаєш. Я ніяк не відповідаю на його жест. Опускаю очі і знову дивлюся фото у пабліку. Натикаюся на одне, де зображений Данило Веремій на черговій вечірці. Під фото читаю текст. Данило Веремій з'явився на відкритті свого 3-го спортивного комплексу у місті разом з чарівною Катрін. Нагадуємо, що колишній боксер кілька років тому пішов з професійного спорту і зайнявся бізнесом. Його спортивні заклади оснащені найновішим обладнанням, басейнами, як для дорослих, так і для дітей, та банею. Також є зони, де ви можете випити трав'яного чаю чи кисневі коктейлі з сім'єю. Цікаво, промовляю вголос я. І що ж там такого цікавого, лунає над моїм вухом. Я швидко вимикаю екран смартфона, підіймаю очі і бачу Данила прямо перед собою. А те, що ти, Любчику, і будеш моєю наступною жертвою, думаю я, тим багатим чоловіком, який дасть мені можливість купити власний будинок і жити, як я хочу. Я розпливаюся в найпривітнішій, яка тільки можливо, усмішці, і поглядом пропоную йому присісти за мій столик. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 3. Данило. Представляється він і сідає навпроти мене. Підіймає руку і кличе офіціанта. Віка. Дівчині морозива, а мені ще кави. Він робить замовлення, не питаючи моєї думки, і повертається до мене. Уважно дивиться в очі, потім опускає погляд до рівня декольте і нахабно усміхається. Це ж ти там влаштувала скандал в Ла Рош? З хлопцем посварилася? Немає в мене більше хлопця, кажу спокійно. А тобі що до того? Якщо тобі немає де жити, можу запропонувати свій номер, він нахабно посміхається. Там на 2 місця вистачить. Ну і тип. Здається, я не дуже вдало вибрала собі кандидата на роль чоловіка. Він же зараз намагається мене розкрутити на інтим. Отак нахабно і напряму. Це означає, що цього в нас якраз і не має бути, бо відвалиться. Я маю йти. Встаю з-за столу. Образилася? Він підіймає брову. А я думав, що дівчата зараз простіше, відкритіше до комунікації. Не знаю, що ти там думав, та мені вже час. Я беру телефон і швидко йду з кав'ярні. Навмисно забуваю сумочку. Побачимо, як він відреагує. Поспішаю до себе в номер. Лягаю на ліжко. Давно в мене не було такого розслабленого ранку. Раніше мій день починався з соку селери та кардіо в спортзалі. Мені вже 25, значить, обкрутити багатія і довести його до одруження треба максимум до 27 років. Цей вік я сама собі вигадала. Просто завжди вважала, що після 27 буду вже занадто дорослою. Зараз висока конкуренція навіть серед 20-річних. Багатії зіпсовані увагою. Тож, якщо спокушати когось, то прямо зараз. Згадала Данила. Відразу уявила його засмаглу шкіру, м'язи на руках, коротку стрижку і гострий погляд. Міцний горішок. Здається, такого так просто не обкрутиш і не надуриш. Закохати його в себе буде важко. Це тобі не Максим, готовий служити і віддавати гроші будь-якій жінці, яка завагітніла від нього. Тут страшно і вагітніти, і брехати про несправжню вагітність. І так і по-іншому може дістатися. До номера постукали. Дивно. Може, персонал на прибирання?
Відкриваю двері. На порозі стоїть та сама вчорашня дівчинка з рецепції. В одній руці тримає мою сумочку, а в іншій – відерце з льодом і пляшкою шампанського. «Прошу вибачення, пані», – каже ввічливо. «Це вам передав пан з номера 756. Сказав, що якщо бажаєте, то можете заходити до нього у гості». Я мовчки беру пляшку і закриваю двері перед носом дівчини. Тихо сміюся. А він не здається. Відкриваю шампанське і наповнюю келих. Пробую на смак. Дуже смачно. Я розуміюся на дорогих напоях. До пляшки прикріплена записка. Це замість того, що вчора вилила. Я ставлю пляшку в холодильник і йду розпаковувати речі. Треба знайти свій спортивний костюм. Здається, гра знову почалася. Тож треба тримати себе в формі. Зітхаю. Хіба хтось знає, як важко живеться утриманкам, аферисткам і шахрайкам? Ми рахуємо кожен шматочок, який з'їли, прораховуємо калорії, не сходимо годинами з бігової доріжки. Але сьогодні я вирішую все-таки трішки пом'якшити свої тренування і піти замість кардіо до басейну. Їду на таксі через місто до спортивного клубу, щоб поплавати. Треба привести себе в тонус. В такий час басейн зазвичай пустий, бо всі на роботі. Я одягаю гумову шапочку і залажу у воду. Це кайф. Пірнаю. Відчуваю, як прохолодна вода огортає мою шкіру. Тут цілковитий вакуум. Це іноді класно відчути, коли немає ніяких турбот, шуму соціуму, лише я одна. Коли випірнаю, помічаю, що до басейну підходить чоловік. Я протираю очі і з подивом бачу знайому постать. «Ти?» – дивуюся. «Що ти тут робиш?» «Можна подумати, що ти не знала, що це мій спортивний клуб», – глузливо каже Данило. Я розумію, як це реально виглядає, але я й справді не знала. Ще не встигла зібрати всі дані про свою майбутню жертву. Не почала роботу над цим. І якби знала, то з'явилася тут при повному параді, а не в гумовій шапочці і закритому купальнику, неначе мені показати немає що. «Так скучила зі сніданку, що переслідуєш мене», – каже він і знімає шорти. Залишається в боксерках. Я дивлюся на його ідеальний торс і м'язи на руках, якими він грає. Пам'ятаю, як вибрала собі Максима, по принципу багатий та не дуже гарний. Не такий, щоб закохатися. Данило ж повністю у моєму смаку. Це мій типаж. Тож труднощі будуть. Та потім я згадую його нахабну поведінку і мене відпускає. У такого закохатися в мене шансів нуль. Нічого йому не відповідаю, а пливу до бортика, щоб покинути басейн. Я зараз не готова до цієї зустрічі. Маю перевірити всю інформацію, його смаки, щоб зрозуміти, що йому подобається і як мені себе поводити. Чую позаду сплеск води, обертаюся. Данило стрибнув у басейн. Коли я вже збираюся виходити, він наздоганяє мене. Я повертаюся, і він притискає мене до бортика. «Куди це ти зібралася?» – каже і змахує воду з обличчя. «Поплаваймо разом, потім вип'ємо по кисневому коктейлю, а ввечері можна й щось з більшим градусом». Відчуваю, як його шкіра рук торкається моєї. Мене бентежить, що гра зараз йде не за моїми правилами. Тому я вириваюся з його обіймів і виходжу з води. «Я зараз не можу, вибач, багато справ». Махаю йому на прощання рукою, швидко збираюся і йду зі спортивного комплексу. Треба все добре прорахувати, скласти всі можливості. Я залишаю будівлю спортивного комплексу, сідаю в таксі і мчу назад до готелю. У своєму номері відкриваю ноутбук. Ввожу в пошуку Данило Веремій. Починаю читати статті про нього. Все це мені вже відомо. Колишній боксер, власник мережі спортклубів, бабій, неодружений, не раз був помічений на закритих вечірках зірок. А це щось новеньке. Є стаття, де пишеться, що через нього якась дівчина покінчила життя самогубством, а ще одну він нібито кинув вагітною. Дівчат міняє, як рукавички. На всіх фото він у супроводженні різних жінок, ні разу з однією тією ж двічі. Треба стати максимально бажаною і недоступною водночас, щоб він у мене закохався, бо ж просто красивих жінок у нього було повно. Таким його не здивуєш, кажу собі.
Ніде не вказано, чого він живе у готелі. Мені це дивно, бо він багатий чоловік. В нього точно має бути свій будинок чи квартира. Читаю ще одну статтю, де говориться, що його старший брат Назар крутиться в кримінальних колах, а Данило неофіційно, але також з ними перетинається. Від цієї інформації по спині пробігає холодок. Та я все одно маю зробити, що задумала, якщо хочу безбідного, ситого для себе життя.